17 жовтня відзначається Міжнародний день боротьби з бідністю. На жаль, майже чверть населення України наразі вважається бідними. В Україні взагалі мало хто може себе назвати не бідним чоловіком, тому що у нас рівень життя низький. Є з чим порівнювати. У нас перед глазами Європа. Ми бачимо, як там люди живуть. Ну, а якщо порівнювати з Африкою, то ми живемо добре. Найбільше від нестачі грошей страждають пенсіонери. Я пенсіонерка, мені не вистачає ні на ліки, ні на внуків. Внукам теж хочеться зробити подарунок. Вони щось ждуть від бабушки? Бідні, звичайно, що бідні. Бо виплатити комунальні послуги, купити лікарство, бо вже, знаєте, вік не такий, то грошей не вистачає. На хліб і на масло. Хоча б 5 тисяч гривень. Хоча б. Щоб можна заплатити. Але зараз, дивіться, включать газ, то ми так економимо, під двома одіялами укриваємося, щоб за газ заплатити, за воду, за світло. Не будемо вже ж уже зовсім нічого не дивитися, ні телевізор не дивитися, лампочки в потьмах сидіти. Ну і щось собі купити такої маленької доброї поїсти. Якщо говорити про зарплати, то також далеко не кожен задоволений їх рівнем. У мене 3-400 зарплата. Чи вистачає вам цієї зарплати? Ні, звісно. На що вистачає? Дитині, до школи. В школу, все. Так, щоб, ну, їсти можна купити, але не так. А зараз і роботи, можна знайти роботу. Це називається робота, що йому заплатили мужчині, здоровому мужчині, в якого двоє дітей або й троє, і заплатили 8 тисяч. За це можна вижити. То не можна вижити. За комунальні послуги, за все було, а тепер невозможно. За газ, за все поплатити з одної зарплати. З приводу того, хто винен, держава чи самі люди в тому, що рівень зарплат та пенсій незадовільний, у громади також є власні припущення. Нема економічного зростання у державі, тому що люди багато виїжджають за кордон, не вистачає робочих сил, інфраструктура не розвита. На мою думку, в Україні більшість людей, вони бідні. А чому бідні? Тому що є таке прислів'я, чому бідний, бо дурний. Ну, чому я так вважаю? Тому що ми весь час наступаємо на ті самі граблі кожні вибори. Ми обираємо не тих, хто може щось робити, а тих, хто вміє красиво говорити. Щоб мали роботу, щоб в Мукачеві мало було роботи, скільки трикотажна фабрика була на 5 тисяч чи на 3 тисячі, я вже й не пам'ятаю скільки. От я знаю, що то було, бо працювали Мукачев прибор, який був, точ прибор, який був. А зараз то стоять, то роблять, то стоять, то роблять, то як це? Ага. Стоять, бо щось там непорядок із зовнішньою економікою, все стали. Варто сподіватись, що найближчим часом українці забудуть про таке поняття як бідність і будуть працювати не для того, щоб вижити, а щоб насолоджуватись життям.